Позашляховики для військових. Зі Львова до Сєвєродонецька, Лиману та Бахмута вирушили 6 бандеромобілів. Перед виконанням бойових завдань машини прибули до культурної столиці України. Звідси переправляються на Рівненщину для ремонту, оснащення бронею та турелями для крупнокаліберних кулеметів. Працюють над цим два автомеханіки з Радивилівщини, яким допомагає львівський гуморист і комедійний актор Роман Гапачило. Ми маємо аудиторію, до людей, до яких можна звернутися. Ми звернулися до них спершу, і вони почали робити ці донати, і ми почали робити бандеромобілі. Тобто, фактично, все така волонтерська організація, і це всі фактично львів'яни, які роблять це все на волонтерських засадах. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення агресора на потреби Збройним силам України за сприяння групи волонтерів відправили 66 авто. Ще близько 34 пікапів вже прямують в Україну з різних куточків світу. Загальна вартість купівлі та ремонту одного – 7 тисяч доларів. На даний час це дуже необхідний засіб для пересування, тому що він і мобільний, і швидкий. Можна нанести якийсь урон ворогу і швидко відступити.